У Лондоні стартував тиждень високої моди, де зібралися зірки та імениті дизайнери. Публіку дивували незвичні подіуми, наприклад, представляли аксесуари посеред гір. Адже взуття та сумки із хутра органічно вписуються в атмосферу снігу та холоду. Дехто з кутюр'є притримувався класичного стилю, моделі демонстрували твідовий одяг у клітинку, а дехто вражав свіжим подихом весни – сукнями із вишитими квітами, мереживом та блискітками. Я маю продавати дуже красивий одяг, який надихає мріяти. Адже на дворі така мряка і сірість, тому мої сукні підкреслять вашу індивідуальність і неповторність.